Новопризначеним головою обласної державної адміністрації Василем Івановичем Губалем було призначено нараду з усіма головами районних державних адміністрацій. Саме по закінченню цієї наради головою було запропоновано всім головам райдержадміністрації написати заяви на звільнення. У підсумку всі голови, присутні на нараді, відмовилися написати заяви на звільнення. Я вирішив, що не треба поспішати. Я мав розмову особисту з Василем Івановичем Губалем, і я йому пояснив, що ситуація така, що мені треба порадитися з громадою, з громадськими організаціями і прийняти рішення. Мотивація одна, що формується нова команда, нові підходи до вирішення проблем, і так була така порада, що треба ці заяви написати. Ну, але скажу, що після наради в суботу я мав зустріч з громадським активом, з громадськістю, в тому числі і представниками Майдану Виноградівського, самооборони, правого сектору Виноградівського. Вони свою думку не змінили, тобто вони бачать мене на цій посаді голови Виноградівської райдержадміністрації. Також окремо я хотів би подякувати депутатському корпусу Виноградівської міської ради, міському голові Степану Золтановичу Бочкаю, бо, як ви знаєте, вони також написали відповідне звернення до губернатора, що так, дійсно, налагоджується співпраця, так, вирішується по мірі можливості питання у місті, в районі.